Я перепрошую, Віталій, вас не чутно. Так, я повернувся. Є, супер. Так, тепер звук є. Тепер все добре, включаю камеру. Так, Вікторія, привіт. Шукаю Вікторію, щоб додати в спілкування. Вікторія, спробуй натиснути, щоб долучитися до розмови, попросити, підніми руку. О, є. Є, супер. У нас є Катерина, у нас є Вікторія, професійні викладачі англійської мови, які сьогодні будуть допомагати розбиратися з англійською. Для мене достатньо складна мова. Я, в принципі, завжди думав, що я вмію щось сказати, говорити, але насправді при старті розмови появляються дуже багато різних складних ситуацій з англійською. З Upwork-ом також ті ж самі проблеми, тому що постійно потрібно тепер спілкуватися англійською. Це класно, тому що ми будемо розвиватися і далі продовжувати. І англійську треба ставити, я вважаю, зараз пріоритет, тому що так як ми будемо зосереджуватися тепер завжди постійно на іноземний ринок, а українську ми і так знаємо, якщо будемо спілкуватися і працювати з українськими клієнтами. Але класно переводити свою справу, свою діяльність все ж таки на іноземний ринок. Він цікавіший, він більш платоспроможніший, тому наша українська нація за рахунок того, що ми тепер будемо працювати з іноземцями, буде тільки зростати. Дівчата, привіт! Ви підготували класну, цікаву інформацію. Я б хотів, щоб ви зараз представилися, трошки розказали про себе, про ваш досвід англійської, що ви робите, чим ви займаєтеся і що ви сьогодні підготували. Включайте мікрофон. Так. Вікторія? Так, мене чутно? Чути. Супер. Всім привіт, мене звати Віка і я викладач англійської мови. Я родом з України, з невеличкого міста у Луганській області, де я прожила, мабуть, 16 років. Потім я переїхала до Харкова, де навчалася, працювала, жила і так далі. Мій шлях англійської, він був, напевно, не зі шкільних років, а з університетських. Я вступила до педагогічного вузу, де вивчала англійську та китайські мови. Потім я вирішила, що я хочу зв'язати моє життя з англійською. Я дуже багато працювала в американських компаніях, де також більше була розмовна практика. І багато подорожувала, де також навчалася англійською і викладала її. Згодом я також отримала міжнародний сертифікат TESOL, який дозволяє мені викладати за кордоном. Тобто також, ти можеш навчати іноземців англійською? Так, тобто людей, які володіють іншими мовами, наприклад, іспанська, італійська, але вони хочуть навчати англійську. І цей сертифікат, він дозволяє у Європі або у Азії працювати на курсах або в школі. Ух ти, круто! Це ось дуже круто. Дякую. Я спеціалізуюсь на General English, тобто звичайна англійська, кому потрібно для, наприклад, подорожів, так, або просто для звичайної комунікації з людьми. Також це бізнес-англійська. І також я допомагаю людям з працевлаштуванням, тобто підготовка до співбесід. Це буде
одна з нашої теми сьогодні. Угу. І, сподіваюся, зможе допомогти. Круто, дякую. Дякую. Катерина, привіт. Супер, привіт. Всіх вітаю, дякую за запрошення сьогодні бути на цьому вебінарі. Дуже рада. Ось. Власне, я родом з Канади, з міста Калгарі, провінції Альберта. Переїхала сюди, в Україну, розвивати українську культуру. Я можу назвати себе українкою, тому що я вважаю, що це неймовірна нація, яку потрібно заохочувати, максимально допомагати. Власне, про мій досвід володіння англійською. Так само, як і Вікторія, я знаю не лише англійську мову, і вона мені додалася неспроста. Я також володію іспанською. Так, я вивчаю французьку і обожнюю цю сферу, адже що більше мов ти знаєш, то більше ти людина. Власне, якщо говорити про те, як власне я викладаю, то я також спеціалізуюсь на General English, на English as English for Business and English for IT. Тому що зараз я також паралельно працюю в IT-компанії, що займається розвитком ігор, ось такими як Fortnite, Epic Games. Ось, тому можу сказати конкретно про фріланс і IT-спеціальність. Ось, також про бізнес. І, наскільки мені відомо, що Вікторія зараз проживає на Балі. Ось. Да. Також, але воно зірвалося, бо Путлер почав війну. Ось. Але завдяки ньому наш паспорт український стане одним з найкрутіших паспортів у світі. І, до речі, зараз... Він вже є, мені здається. Так, да, і от у всіх українців зараз безвіз до Канади. Якщо ви в курсі, візу не потрібно. Просто приїжджайте, безвіз у всіх. Всіх запрошую. Круто. А ти зараз прямо в Канаді? Ні, я зараз в Україні. От прямо на перекір. Хоча могла б бути там. Зараз. Да, займаюся волонтерською діяльністю, конкретно допомагаю київському метро. Ось ми там формуємо плакати, обустроюємо як би то устрій для тих, хто використовує метро як київське бомбосховище. В такому плані. Угу. Ось передаю слово Вікторії. Добре. Розділимо нашу розмову такі на дві частинки. Спочатку це будуть такі питання-відповіді, я буду задавати питання. Ви поділитеся своїм досвідом, своїми думками, тому що, ну, скажімо, є багато питань від учасників, є ті питання, які ми також склали для того, щоб всім було максимально корисно. І, скажімо, більше... Простіше йти на Upwork, тому що дуже багато людей боїться йти туди саме через англійську, через страх англійської, при тому, що вони мають високі експертні навички в тому, чим вони займаються. І англійська може бути бар'єром. Тому скажіть мені, будь ласка, який рівень англійської, на вашу думку, необхідний от саме для роботи на Upwork? Добре. Одразу таке невеличке прохання. Я перейду на російську мову. Надіюсь, не буде ніяких. Щоб ти швидше могла говорити, добре. Да, бо це мені буде більш комфортніше, бо все своє життя я розмовляю або російською, або англійською. Але зараз я також намагаюся спілкуватися українською та поліпшувати її. І я вважаю, що це є дуже класним трендом зараз. Як всі вивчають англійську, так усі вивчають українську. Перейдем к тому, с какого уровня, да, стоит начинать работать на Upwork и так далее. Я знаю очень много примеров, что люди с невысоким знанием английского идут на Upwork и начинают брать свои первые заказы, да. Я думаю, что это отличная возможность для начала, да, для вашего пойти на Upwork и попробовать. То есть вы же идете на Upwork не для того, чтобы учить английский, вы идете туда зарабатывать деньги, да? Английский — это один из инструментов, который помогает нам. И поэтому как инструмент достижения этой цели очень классно просто пробовать, писать для начала, общаться, да? После этого переходить к вербальному общению, то есть к живому. Вот. И сегодня хочу поделиться с вами классными инструментами, которые помогут вам улучшить ваш как письменный английский, так и разговорный. Угу. Ти говорила за сервіси, правильно? Чи це пізніше? Ага, да, добре. Да. Хто взагалі не має досвіду в англійській і не вміє взагалі читати? От що робити?
починати згадувати англійську. Я гадаю, що у школі у нас усіх була англійська, так, 2-3-4 рази на тиждень. І якісь чоловік англійська. И какие-то все равно остались у вас базовые слова, которые вы знаете и можете применять. Английский — это такой навык, да? То есть когда ты его практикуешь, ты его лучше начинаешь знать и понимать. Когда мы какое-то время не общаемся на английском, мы начинаем его забывать. Поэтому начинайте потихоньку его самостоятельно изучать. Насколько мы знаем, сейчас очень много бесплатных ресурсов, которые помогают украинцам в изучении английского языка. Можете начинать с них. Там идут базовые слова, базовая грамматика, которая поможет. Также не бойтесь пользоваться Google Translate. Все мы знаем, без него никуда. Вводите на русском, на украинском, переводите на английском, но проверяйте, потому что Google не самый лучший переводчик, да, иногда что-то бывает как-то. Mm-hmm. Нас обычно дается там 2 или 3 варианта вашего перевода. Вы можете проверить один вариант, второй, третий, в чем, к примеру, будет разница. Вот, и со временем, когда вы уже набьете руку писать, да, одно и то же письмо, менять там только какие-то шаблоны, вам уже будет намного легче. Хочу свою чергу доповнити. Є такий український, не український, перепрошую, є такий перекладач, називається DeepL Translate. Це перекладач зі штучним інтелектом. І він має неймовірну... Тобто, якщо Google, це рівень такий, як трошки нижче, ось якщо не саме дно, то DeepL – це прям бобезний перекладач, але, на жаль, він поки що працює лише з російською. Тобто, якщо перекладається з української, з пишете російською, прикладаєте його на DeepL, на англійську мову, а потім ще перевіряєте Grammarly, а якщо ви цей Grammarly встроїли вам, як по дефолту, ваш браузер, який він вам вкручно перевіряє, це взагалі буде шикарний текст, наче ви native speaker. Ну, майже, з натяжкою. Головне – зробити перший крок. Тобто так, у всіх англійська не ідеальна, у мене англійська не ідеальна. Всім нам потрібно вчитися lifelong learning, нам потрібно вчитися все своє життя. Тобто якісь слова, якісь ідіоми. Я навіть українську зараз сижу, розумію, боже, деякі слів, не знаю, он фіранок, філіжанка, мені вчили, я така думаю, господи, боже, як я до цього жила раніше. От, тим не менш. Да. І, до речі, щодо Grammarly, ось Вікторія далі про це розкаже, Grammarly – це український стартап, який війшов до єдинорогів, тобто він отримав капіталізацію на Нью-Йоркській фондовій біржі у більш ніж 1 трильйон доларів. Тобто це просто неймовірно. І вони зараз дають усім українцям безкоштовний преміум-аккаунт на рік. Щоб це зробити, потрібно, власне, їм написати на службу підтримки, якщо він досі вам не додався, і сказати, та, мене звати так-то, так-то, я з України, ось мій емейл, дайте мені, будь ласка, преміум-аккаунт. І все. І це просто тулза допоможе вам використовувати навіть нульову англійську або початкову настільки ефектно, що майже жоден іноземець, якщо це в переписці, не здогадається, що ви не маєте там довершений рівень англійського. Тобто головне просто почати, не бійтеся. От реально, вони вас зрозуміють, вони нас дуже сильно підтримують. Ось. Да, скажіть, чи можна робити одну штуку? Я досить часто, раніше, зараз вже ні, користувався просто стандартним перекладачем, там в браузері права кнопка мишки і перекласти всю сторінку. І я так працював на Upwork. Але одного разу я вирішив, та ні, це якось неправильно, тому що я так англійську точно не вивчу, у мене все перекладається інколи криво. І я почав просто читати англійською, але й перекладати вже щось конкретно, якісь частинки. І це мені набагато більше допомогло, тому що коли ти весь текст, просто все полотно бачиш зразу українським, ти, в принципі, дуже до цього звикаєш, і потім ну, тобі стає ще складніше. Ну, це просто мій особистий досвід, це погано, тому хто перекладає одразу всю сторінку, краще попробуйте перекладати якісь частинки і старатися, напевно, більше бачити англійську, постійно її зустрічати і розуміти, що це потрібно і з цим потрібно працювати. Ось я раджу такий лайфхак, наприклад, перекласти свій телефон на англійську мову. Чому це робити? Якщо ви в англійську, але ви перекладали на англійську мову, тобто ви плюс-мінус знаєте, де ті кнопочки знаходяться. Ви вже користувалися, і вам буде легко. А другий лайфхак, з якого всі сміються, я кажу, ідіть чистіть зубки,
берете пасту, де написано, наприклад, склад пасти, і ви берете ці слова і вчите там кашу, будь-яку дрібницю, яку ви, наприклад, зустрічаєте слово англійської мови, ви його не проходите повз, а записуєте і занотовуєте. Mm-hmm. Таким чином вони у вас накоплюються. І не буде таких випадків, коли на співбесіді ти не можеш згадати якесь елементарне слово і потім тупиш. Ось дико стидно, але контакт таки отримаєш. Тому... Да. Очень много советуют, что вот переводите телефоны, любую технику, компьютеры и так далее, все на английском, окружите себя, да, погрузите себя в этот environment, и вам будет намного легче. Однозначно. А, Виктория, в тебе тут было классно стосовно конструкций, складных конструкций, вот трошки можешь про це поделитися? Яких... Да, что если у вас начинающий уровень, да, вот у вас еще такой не средний, а elementary или там beginner и так далее, старайтесь не усложнять предложения. Мы в русском, в украинском мы любим говорить такими конструкциями, оборотами, сложно подчиненными, сочиненными предложениями и так далее. Старайтесь говорить проще, односложными, да. Я хочу взять этот проект. Я хочу работать. Мне нужно это. И так далее. Обычными простыми предложениями. И переводчик будет их переводить более точнее. То есть смысл не будет теряться, да, чем когда длинное предложение, переводчик, он немножко может подтупливать и может не совсем корректно переводить. То есть не то значение слова идет и так далее. Когда вы говорите более простыми, вас и заказчик понимает проще, и вам легче будет. Плюс имейте в виду, что заказчики — это же тоже не native спикеры, да? Ну, в основном это же люди, у которых английский тоже второй язык. И они тоже могут делать какие-то ошибки, и вы тоже. Поэтому чем проще, тем лучше. Я думаю, Катерина со мной согласится. Да, це, знаєте, як в житті видаєте, оці дівчата люблять такі намеки, намікати трошки хлопцям, що вони розказують. Ти таки сидиш, думаєш, оте вона мала чи те, а потім обіжається. Так само і заказчики, замовники, всі ми люди. Тобто не давайте слів, які можуть мати два там двосмислені значення. Тобто максимально просто, максимально коротко, і вас зрозуміють. Головне, чітко писати свою позицію. Ось, в письмовій формі, щоб потім не було так, а я хотіла те, а ти хочеш інше. Все письмово прописати. Коли ви маєте якусь переписку і якийсь діалог з замовником, навіть коли ви зізвонюєтесь, потім кажіть йому, будь ласка, пропиши це письмово. Адже те, що письмово написано, це потім як ваша гарантія безпеки. І щоб потім на вас не було як штрафів і зірваних контрактів, поганих відгуків. Ось так. Вікторія, і в тебе є готові фрази і пропозиції, які можуть допомогти писати листи швидко і грамотно, по структурі. Поділись цим трошки, розкажи, тому що ти якраз підготувала цю інформацію. Це дуже цікаво. Да. Це про cover letter, як писати до клієнтів правильно більше. Да, коли ми пишемо імейл до клієнта, так звертаємося до нього. Це має бути оформлено, так? Ми не можемо писати там «Hi, Frank, I like your project, let's work, and that's all», да? Ну, то есть, это как-то я очень... Я так писав. Як? Я так виграв перше замовлення, просто тоді на $15. Просто, ну, мені просто повезло, бо... Це був американець, який був в Одесі і сказав, о, я також в Україні, і ти з України, я виберу тебе в якості виконавця. І він за $15 мене вибрав, потім ще 20 докинув чайових, тому, ну, це просто повезло. Супер. Ну, це дуже круто. Не відволікаюсь. І, до речі, краще використовувати слово hello замість hi, бо hi – це більш таке, коротше, hi, pal, hi, fellow, це більш в розмовній мові. Тобто навіть зі словом hello пишіть краще hello. І, до речі, краще не використовувати good day, тобто доброго дня, такого, хто немає. Є добрий мов, good morning, і є good evening, тобто немає good day. Тобто hello, буде краще hello, і далі там, як його там звати, I would like to propose you, і подібне. Тобто головне... Хай краще не використовуйте. Да, я також згодна. Hello. І також треба обов'язково казати ім'я. Мені здається, це дуже ввічливо, по-перше. Так, ми завжди знаємо ім'я, воно написано на сайті. Коли ми не можемо зрозуміти, де ім'я, де прізвище, то краще писати усе разом, мені здається. Так, що hello, там, не знаю, Mr. Smith, тра-та-та. Тобто повністю пишемо, ми звертаємося до людини і
це дуже приємно, коли до нас звертаються. Персоналізація така. Так, супер. Тобто не забуваємо, це у нас greeting, привітання, так, це дуже важливо. А далі ми розповідаємо, да, тобто йде вступ, що ми хочемо розповісти про себе або якусь інформацію додати. У нас є також основна частина, що ми можемо додати, ні? Запропонувати. Ми можемо зробити пропозицію, так? Тобто замовнику. I'm sorry for my Ukrainian. Ось, описуєте також, що ви можете зробити, наприклад, які сроки, можливо, ви хочете дізнатися якісь деталі щодо проєкту. Заключна частина, обов'язково задавайте питання. Тобто, є проєкт, ви кажете, так, я хочу працювати, але також людині завжди цікаво, що ви зацікавлені в цьому проєкті. Ви повинні показати, що ви там можете це зробити, але вам не вистачає якихось деталей. Ви також можете про це запитувати. І не забувайте про прощання. Так, коли ми завершуємо наше letter, ми повинні обов'язково сказати best regards, yes, або thanks і ваше ім'я. Тобто структура письма, вона є чітка, і дотримуйтесь її, щоб це виглядало так більш-менш дуже добре. Так, хочу додати, що ставлячи питання, ви показуєте тим самим, що ви не просто берете копі-пейст шаблони, а ви читали дійсно пропозицію цього замовника, і як деякі люди думають, що я там візьму, у мене там 20 інвайтів, я візьму їх всі розішлю, і я точно отримую замовлення. Це так не працює. Деякі кажуть, ну купи більше інвайтів. Ти робиш те саме, але ти не розумієш суті. Це так не працює. Потрібно робити персоналізацію. Да, hi, sir, там, наприклад, hi, sir, ні, hello. Hello, там, містер Сміт. Ось, однозначно. І потім писати, наприклад, там, мене звати такі-то, я маю такі-то спеціалізації, я в цьому та експерт. Ось, я пропоную те-то, і такі-то конкретні питання. І він такий читає, все, це не копі-пейст, від у мене на ім'я звернувся. Так, він ставить якісь питання, або вона. Блін, реально цікаво, людина приділила свій час, щоб для мене звернутися. Може, там у неї, ну, вона початківець, але вона реально зацікавлена. Тобто ініціативою треба брати. Ініціативу вам, ви зможете тебе таким чином продати. І я ще хочу додати, запитання може допомогти вам витягнути клієнта на якусь певну розмову. Тобто він вже у вас буде в списку, скажімо, повідомлень, з ким він спілкується і так далі. Тобто, ну, завжди задавати питання – це професійно. Бо коли ви, якби, дали повністю про себе просто інформацію, ну, це більше виглядає як розсилка. А коли ви дійсно стараєтеся щось дізнатися про клієнта, про його проєкти і так далі, витягнути з нього інформацію, це показує ваш професіоналізм. Тому задавайте обов'язково питання. Вікторія, я знаю, тут... також дуже багато, хочу ще додати одну річ, що дуже багато людей пишуть кінці не запитання, знаєш, а вони пишуть, like, if you have any questions, please contact me anytime, бла-бла-бла, да? І це не спонукає до написання вам питань, да? Ну, якщо будуть питання, ну, можливо... То це формальність. Окей. Це формальність. Да, це формальність. Угу. Тобто, пишіть конкретні питання. Ні, якщо у них будуть питання. У них ніколи не буде питання, мені здається, так? А ви своєю ініціативою, як сказала Кейт, ви їх берете. Вікторія, я з твого дозволу потім поділюся тими словами, які ти тут написала, щоб ми їх зараз просто не проговорювали. Це такі слова, які будуть допомагати вам задати максимально правильно якісь запитання, допомогти в комунікації, в спілкуванні, тому я цим поділюсь. Давайте трошки поговоримо про саме словесну. Ну, не часто буває на Upwork-у, що клієнти хочуть спілкуватися з вами вживу, але все ж таки є. У мене була одна історія. Я працював з аккаунта дівчини, і клієнт, я подавався, виграв там проєкт і так далі, і клієнт захотів поспілкуватися вживу. І мені прийшлось залучати дівчину, скажімо, до цієї розмови, тобто вони спілкувалися, я збоку був і просто якби слухав те, що він говорить, що йому потрібно зробити. Але йому потрібна була ця, як скажемо, комунікація. І інколи можуть бути клієнти, які захочуть з вами поспілкуватися. Я вважаю, ну, немає нічого страшного. В мене є одне таке правило, якщо хтось хоче спілкуватися, я їх завжди прошу
чи можна я запишу цю розмову? Ну, я для того, щоб я потім її якби розсекретив, розібрав і так далі. Як я це робив? Я була розмова якась, наприклад, я потім включав, скажімо, запис на телефоні аудіо з автоматичним, скажімо, перекладом, і так я, в принципі, потім читав цю всю інформацію. От коли в людей люди вважають, досить часто ми інколи себе вважаємо гіршими, ніж ми є, і дуже часто люди бояться от цього жахливого спілкування, що я дуже погано вмію говорити на англійській і так далі, боюсь, що мене не будуть розуміти. Скажи, будь ласка, що робити в такому випадку? Не боятися. Я ж зараз спілкуюся українською, хоча мені також дуже складно. Проте я намагаюся, я хочу її практикувати, я хочу це робити. Те ж саме з англійською, не бійтеся. У вас може бути невеличкий словниковий запас, так, але без практики ви ніколи не зможете говорити. Так, і Upwork – це дуже класно. Ви зателефонували, ви спробували поспілкуватися. Чому ні? Наскільки також я знаю, Віталік, може, ти мене зараз поправиш, але зазвичай клієнти хочуть подивитися, яка людина перед ними. Тобто, чи це жива людина, чи вона взагалі існує, як вона виглядає, да, там руки, ноги, голова, там шия і так далі. Тобто, вони хочуть побачити, що це жива людина, вона щось розуміє по-англійськи. Якщо щось не розумієте, можна сказати так, там, давайте перейдемо до чату, так буде більш для мене зручніше і так далі. Мені здається, що це буде більш ніж достатньо, щоб показати, що ви є, ви можете щось сказати і все. Тобто там не треба якимось там фразами так, або щось, якісь деталі обговорювати і так далі. Можливо, для когось так це є дуже важливим, але більшість, мені здається, все це можна вирішити, всі ці деталі у текстовому форматі. Так, тобто буде заодно докази, що ви там, це зробили і так далі. Тобто все це є у письмовому вигляді, і це є дуже класним. Що ще? Де тренувати вимову? Доповню. По аудіо частіше хочу спілкуватися. Я одного разу так з клієнтом підключився. Я зразу включаю камеру, і він такий: «Оу, you want a video? No, only audio». Ну, і тоді я вже виключив також відео. Ну, тому, мені здається, якщо навіть ті, хто хоче поспілкуватися, скажімо, є частина все рівно, які більшість з тих, хто хоче, все рівно хочуть просто лише аудіо, тобто просто поговорити. Але по досвіду, коли ти бачиш людину, сприймати англійську легше. От коли ти вживу бачиш, ти на нього дивишся, ти якось більше це розумієш. Коли просто йде аудіомова, можливо, не всі аудіали, і в такому випадку, ну, мені особисто складніше це. Це так. Я думаю, ми можемо, скажімо, ми потім будемо відповідати просто на запитання в кінці. Зараз я б хотів ще поговорити про співбесіду. Ти, Вікторія, підготувала презентацію, я думаю, давай ми якраз її і пройдемо, а потім будемо вже відповідати на всі запитання від наших учасників. Так, добре. Зараз я її відкрию. One moment. Так. Ну і в кінці ми підсумуємо рекомендаціями по сервісах. Ще раз потім я вам все це випишу, напишу, поділюся всіма матеріалами, які є, і будемо вчити англійську. От, ну, в принципі, все. Відключусь, і потім доєднаюся. На одну добре, добре. Все, дякую. Так, тоді я також виключу камеру. Всім видно, да? Віталік, все видно, хорошо? Да. Окей, супер. Давайте начнем, наверное, с того, что мы должны понимать, что к интервью мы должны готовиться. В особенности, если вы знаете, что оно будет на английском языке, и вы не очень уверены в своем уровне, да, или вы понимаете, что вам сходу будет очень сложно ответить на вопрос, лучше заранее подготовиться. В этом нет ничего страшного, если вы уделите, да, час времени, чтобы продумать, Виктория, ваши ответы.
Я тільки хочу сказати, що я так розумію, це інтерв'ю підходить не тільки для Upwork, це в загальному, в цілому можна взяти от на будь-яку співбесіду. Тобто це більш так. Такий, ну, все рівно Upwork. Це варіант для співбесіди, да. Да, тобто це може бути, якщо ви хочете піти на якусь роботу десь просто за кордоном, просто... Upwork не являється лише одним методом отримувати міжнародних клієнтів. Можна просто, ну, раніше я, наприклад, робив розсилки, просто мейли, я шукав іноземні компанії, різні міжнародні, там, і дизайн-студії, я їм давав пропозицію про те, що я такий дизайнер, я такий фрілансер з України, от мої роботи, я можу вам допомогти, там, перший тиждень працювати безкоштовно, далі там прайс і так далі, і так далі. І в мене були запити, в мене були, скажімо, відгуки від цих людей, з якими мені вдалося попрацювати. Тому це інтерв'ю вам підійде не лише для Upwork, а в загальному, в цілому для будь-якої роботи з іноземними клієнтами. Будь-яку компанію, так. Якщо ви, наприклад, збираєтесь або взяти якийсь проєкт, якщо ви десь так також на якусь компанію, і вам потрібно пройти співбесіду, вони хочуть почути так, як ви, наприклад, спілкуєтеся англійською, про вас щось дізнатися, то це такий універсальний, так, універсальне питання сьогодні ми будемо розглядати, які допоможуть вам підготуватися і бути готовими до цих питань. Бо коли нас щось питають, tell me about yourself, і ти такий сидиш і думаєш, господи, що ж я можу розказати про себе, хто я? Перший вопрос такий в голові, так? Да? Ну так, да, підготуватися. Ось, тому це важливо. Так, ну що, почнемо? Так, так, да. Окей. Okay. Начнем тогда, давайте сразу с этого же вопроса, да. Tell me about yourself, can you introduce yourself? Тобто розповісти про себе. Что здесь важно? Мне кажется, что в любом интервью важно, чтобы вы делились своими какими-то профессиональными достижениями, да, то есть где вы работали, какие курсы проходили, какое у вас образование и так далее. Здесь у меня указаны примеры, да, то есть предложение, как можно сказать это. К примеру, I have a degree in, и говорите вашу специализацию, да, к примеру, economics. Там, я закончил такой-то университет. I graduated from Kharkiv National University. Рассказываете, что, где вы работали, да, какая у вас была профессия, возможно, почему вы решили ее поменять и так далее. Здесь также есть очень интересное видео. Я в конце также поделюсь этой презентацией. How to introduce yourself. Очень интересное видео, где мужчина рассказывает, да, вот как произвести впечатление. Поэтому, думаю, будет очень полезно посмотреть. Что не стоит говорить в этом вопросе, да? Не стоит здесь говорить о том, к примеру, там, у меня есть семья, у меня трое детей, либо там я живу с родителями и так далее. Да, то есть это, конечно, тоже у вас, но это не у вашей работе. Да, то есть с работой это никак не связано. Поэтому делайте больше акцент на ваших профессиональных каких-то качествах. Так, что еще нас могут спросить? How did you hear about this position? Как вы узнали, да, об этой работе? Тоже очень популярный вопрос. Обычно HR-менеджерам либо рекрутерам им важно, откуда вы пришли, откуда вы узнали, да, там, с какого-то сайта вы увидели рекламу, либо друзья, коллеги посоветовали вам прийти попробоваться на эту должность, да, то есть такой типичный вопрос, но вы можете растеряться, да, и думать, господи, откуда я узнал, где это, что это? Подумайте заранее, ставьте себе это предложение, и в дальнейшем вам будет также легче. Далее, еще один вопрос. What attracted you to our company? Да, что привлекло вас в нашей компании? Обычно рекрутерам, да, важно, почему вы хотите работать именно в этой компании. Либо еще очень популярный вопрос. Why should we hire you? Почему мы должны вас нанять? Да, то есть почему именно наша компания, почему именно вы и так далее.
И это тоже такие вопросы, на которые сразу не ответишь. Такой думаешь, ну что мне нравится в компании? Ну, большая, классная компания, там, хорошая зарплата и так далее, да? То есть тоже подумайте о том, как можно ответить на этот вопрос заранее. То есть важно продумать, что, как ответить. Скоріше, треба думати про це питання не з точки боку, яка у вас класна компанія, а з точки боку, що я можу зробити класного для вашої компанії. Тобто, ну, вас, по суті, наймають і використовують ваш час. Тобто, що класного, яким чином я можу допомогти вашій компанії, щоб ваш дохід зріс? Ось таким чином. Я допоможу вам збільшити продажі вдвічі. Я потім залучу вам 10x клієнтів. І в такому плані. Тобто, це дуже бажано. Да. Так, то тут вот есть пример. I love your story, да, how you started with a small startup and now you built a large company. То есть здесь вы показываете заинтересованность о том, что вы зашли на веб-сайт этой компании, да, либо фирмы, вы почитали, вы узнали что-то о ней. Работодателям всегда очень приятно, когда к ним приходят будущие работники и что-то знают, да, какую-то историю у их компании, либо что их привлекло и так далее. То есть, когда мы просто... Почему? Что вам тут нравится? Ну, я не знаю, да, там большая компания, много людей, а что именно, непонятно. Поэтому тоже желательно заранее зайти на сайт, посмотреть об этой компании, узнать информацию, историю, возможно, ваши друзья там работают, что-то могут вам также сказать. Окей. Далее. Два таких популярных вопроса. What are your greatest strengths and weaknesses? То есть ваши сильные и слабые стороны. Я помню впервые, когда мне задали этот вопрос на собеседовании, я такая... Ну, то есть, окей, про сильные стороны я что-то могу сказать, а слабые? Но у меня же нет слабых сторон, я же идеальный кандидат. Да, поэтому... Конечно, лучше не говорить, что вы идеальный кандидат, потому что все мы знаем, идеальных людей не существует, у каждого из нас есть какие-то свои достоинства и недостатки, поэтому очень важно продумать, что вы скажете как ваше достоинство, так тоже, что вы скажете и недостаток, потому что, к примеру, если компания требует, в требованиях есть English B2, да, а у вас уровень там, не знаю, A1, A2, то как бы это не будет, да, такой вашей сильной стороной, да, то есть это нужно вот продумать, что можно сказать, что вы, например, да, там пунктуальный, ответственный и так далее, то есть рассказать, что является из сильных сторон, что является из слабых, но из слабых так, чтобы они могли понять, что это такая слабость, что не будет отражаться на работе в компании, да, то есть, ну, есть такое, да, к примеру, там, вы не любите просыпаться рано утром, да, вот до вас сложно добудиться, а у компании свободный график, да, то есть вы можете начать работать хоть в 8 утра, хоть в 12, хоть в 4, и они поймут, ну, окей, вы любите поспать пораньше, ничего страшного, если вы начнете работу свою в обед, да, либо там после обеда и так далее. То есть нужно вот тоже очень сильно продумать этот момент. Тобто потрібно свої слабкості подати як свої сильні сторони, або ті сторони, yeah, які не впливають на результат. Наприклад, я, коли мене клієнт спитав, які у вас слабкі сторони, до речі, це не тільки клієнт, це багато хто взагалі питає, я йому казала, я дуже люблю шоколад, прям капець, настільки сильно, що я його можу прям їсти тоннами. І таким чином частіше я навіть просто забуваю ось про все інше, окрім того шоколаду. Це дуже мене дракони, треба з цим боротися. Ну, тобто, якісь такі взагалі, що не стосується роботи. Або я ще казала, наприклад, я воду не виключаю в душі. Тобто, наприклад, я люблю, знаєте, от, ти гарячу воду зливаєш, коли воду включаєш, чи ти зразу користуєшся? Я кажу, що я зливаю, чекаю. Неекономна. Це не пушу це в шутку, знаєте, таке, начебто, не по темі, але жартома. Ось. А тобто, або, наприклад, я гіпервідповідальна. Тобто, настільки відповідальна, що я буду працювати, і часто я тебе цим трошки заганяю, треба з цим боротися, бо у мене є своє життя, і все, тобто, ну, не лише робота. Але таким чином ви покажете, що щось або нейтральне, або щось таке, що навіть скаже, що плюс ваша слабка сторона, як ваша сильна. Да, как говорят, перфекционизм, да, к примеру, можно сказать, что вот я перфекционист, вот я люблю все делать четко и вот не встану с рабочего места, пока не закончу работу над проектом, над еще чем-то. То есть преподнести как вашу сильную сторону, либо вот, как Кейт сказала, отшутиться, да, то есть как-то,
моя слабая сторона? Ну вот, да. Кушаю много сладостей, либо что-то еще. То есть юмор всегда помогает, мне кажется, да, тоже в таких ситуациях, когда что-то так немножко думаешь, не знаю, что ответить, ну, улыбнуться можно, да, это всегда как-то немножко атмосферу делает менее напряженной, да, и такой расслабляет как вас, так и человека, который вас берет у вас интервью. Головне, от загальний гумор, тобто не таке, там, наприклад, там про хіпстерів жартувати або про чорних щось таке. От, начебто, можливо, ваші друзі або знайомі там в сімейному колі це ха-ха-ха, але то потім людина таке буде, вона вам негативна, може ваш аккаунт заблокувати. То щось таке, що взагалі там їсти люблю, спати люблю, там ну щось таке, там собачок люблю. Тобто те, що не конкретно немає на меті когось образити. Так, звісно, обов'язково. Це важливо. Окей. Так, йдемо далі. Очень важный вопрос. Can you explain the challenge you overcame? Challenge, который вы преодолели, да, то есть была какая-то трудность на работе у вас, на проекте и так далее, и вы с ней справились. Желательно, конечно, позитивно, то есть в конце все закончилось очень хорошо. Очень часто знаю, что этот вопрос задают, да, когда идешь работать куда-то в IT, на какие-то проекты и так далее. Почему? Людям важно знать, как вы ведете себя в ситуации, когда возникают какие-то трудности, сложности и так далее. Есть классная стратегия, которая вот здесь вот отмечена, она называется STAR, STAR Strategy. Расшифровывается как Situation, Task, Action and Result. Можем отойтись немножко. То есть мы начинаем рассказывать про наш челлендж. Да? Первое — это situation, то есть ситуация, в которой вы оказались. Да, что было сложного в этой ситуации, вы просто рассказываете про нее, что был какой-то проект, и там возникла сложность. Далее, task. Мы рассказываем про задание, которое стоит, да, в этой ситуации, что необходимо нам сделать и почему это сложно. Action, то есть наши действия, что мы предпринимаем для того, чтобы решить эту проблему, то есть показываем, что мы делаем, да, как мы решаем, то есть проявляем себя в этой ситуации. And result, то есть результат, исход данного челленджа, да, как решилось оно, позитивно, негативно, какие результаты. Я здесь привела такой пример, тоже обычный, самый простой, что, к примеру, был проект, который необходимо мне было закончить там, в течение дня. Но вообще, чтобы закончить этот проект, да, мне необходимо там 3 дня, 5 дней, неделя. Но я очень ответственный человек, я перфекционист, да, возможно, и я хотел показать, что вот я очень крутой работник, да, to impress my manager, к примеру, да, либо там Тима, и я справился за 12 часов. То есть у нас есть ситуация, проект, да, задание, нужно выполнить его, action, я его сделал за 12 часов, и result, все довольны, все классно, менеджер рад, вся команда рада, все круто, я вот справился, и я показал, тем самым мы, кстати, показали, что мы ответственно подходим к заданию, мы вот не боимся сложностей и так далее. Кейт, может, что-то добавишь? Ну, по сути, так. Тобто ситуація, але головне коротко. Бо деякі там вибух челендж. Починаєш один, потім друга тема, потім третя. Головне просто стисло, коротко, бо людина є свій час, поважаєте час цієї людини. На що говорити про проблему? Головне показати, що в цій ситуації, тобто ви себе показали кращого боку, тобто якщо якась ситуація погана, де вас навпаки, краще про це не говорити, ну це логічно. Тобто, яка ситуація, ви себе показали як лідер, ви себе проявили, потім це гарно вплинуло на замовника, бо всі ж ми трошки егоїсти, кожен думає про себе, як самому отримати якісь бенефіти. І потім, як це благополучно, гарно розрішилося. Тобто, а яка конкретна ситуація, теж думайте самі. Тому що, якщо всі будуть одну ситуацію, яку нам була Вікторія розказувати, то вони думають, що тут щось не то. Да, тут щось не то. А там треба створити. Да, тому вот важно, Кейт, говорить, продумайте заранее. Подберите слова, посмотрите переводчики, как они будут, чтобы это описать и так далее. То есть, чтобы вы не сидели, да, 10 минут и вспоминали ситуацию, либо придумывали ее. Продумайте ее коротко, четко, вот, по этой схеме, да. Задание одно предложение, там, экшен, который вы сделали, результат. Все, 3-4 предложения, этого будет более чем достаточно.
Да, А, найкраща тут теж є презентація пример. це підготовка, однозначно. Готуйтесь до будь-якої дрібниці. Конечно, потому что могут спросить, и ты такой, господи, что ж тут ответить-то? Я ж кажу, це ситуація з зубною пастою, там буквально елементарні там слова, як там вчити щось таке, ти такий, Боже, ну воно ж було, ну було, я от забув, і все. Да, самый важный момент, наш мозг либо активируется и выдает информацию, да, которую ты вообще такой думаешь, боже, откуда я это помню, либо наоборот, у нас такой жуткий ступняк, да, ты такой стоишь, я знал, знал же. Да, ти настільки крутий, настільки ти крутий в стресових ситуаціях. Тобто не тоді, коли у тебе класно, у тебе кава, у тебе все. Тоді, коли тобі погано, оце насправді твій рівень. Тобто треба себе в першу чергу на цей рівень розуміти, що і його підвищувати постійно. Согласна. А также тут тоже есть примеры. Я нашла интересную статью тоже с, там, по-моему, 10 или 15 примеров этих же ситуаций. Вы можете выбрать, которая ближе подходит к вам, да, там что-то переделать, дописать, и это также будет ваш готовый ответ. Окей, go on. Очень популярный вопрос. How do you see yourself in 5 years? Когда спрашивают про ваши планы, да, кем вы себя видите через год, 5 лет, 10 лет и так далее, да, то есть ваши планы, что вы там собираетесь, именно имеет в виду, чтобы показать именно в рабочей, вы планируете как-то продвигаться, либо вот вам нравится находиться в одном месте и так далее, да, то есть goal-oriented, да, показать, что у вас есть цель, да, и вот вы идете. Это тоже, мне кажется, очень важно сказать, что там, на одном месте, понятное дело, что долго не будешь сидеть, и вы думаете, возможно, о каком-то промоушен, да, либо вот стать team lead, либо там каким-то боссом, да, либо там замом и так далее, да, то есть показать, что у вас есть цели, и вы к ним идете. Да, і головне показати, що ти цілі у вас конкретно цьому напрямку, на який ви подаєтеся, а не просто, що я там хочу в іншому, йдете, наприклад, на HR, а хочете бути в маркетингу. HR така, а як це пов'язано між собою? Типу, Да, логіка, людина, либо ти що нелогічно мислиш? вижу себя успешной домохозяйкой, но пока я вот собираюсь идти на маркетолога через 5 лет, Да. да? Ну, да, головне, хочу що сказати. Знаєте, навіть коли ви не плануєте, треба краще сказати, що ви плануєте. Бо таким чином, ну, це якби то стабільність. Людина, щоб ви передбачувана людина, якій можна довіряти, створювати таку довіру свою репутацію. Да, и еще, мне кажется, не стоит говорить о том, что, вы знаете, я пришел сюда на полгода, поработаю, да, и вот дальше пойду в другую компанию. Есть такие действительно ситуации, это правда, это, ну, вы же понимаете, что компания берет к себе на работу сотрудника, и она планирует на долгий срок, да, с ним сотрудничество, во-первых, потому что вас, возможно, обучают, у вас есть пробный период, да, когда 1-2 месяца вас обучают, вы входите в курс и так далее. Далее вы начинаете работать и так далее, развиваться в этом направлении. Поэтому не стоит говорить о том, что вы пришли сюда на месяц, на 2, на полгода, а дальше вы будете там открывать свой собственный бизнес. Вот вы сейчас поучитесь, а потом вы пойдете открывать свой бизнес там на примере и так далее. Поэтому тоже будьте аккуратны. Да, ще дуже круто перед цим ще додатково взяти і прочитати хоча б якісь факти про компанію, в якій ви будете працювати. Тобто конкретно там ви цю людину вразите. Просто багато людей просто там шаблони там перше, друге, третє, яке там попаде. А ви так, це ви там з того міста, у вас там такі доцінення. О, я про вас чула, там від своєї подруги. А як звати подругу? Ну, це одна з багатьох моїх подруг, чесно, я вже не пам'ятаю, як її звали. Це було давно, але тим не менш вас порадили мені. Тобто, це, по-перше, як гарний лайфхак. Так само, як і допоможе вам себе продати, знову таки повторюсь. І це непогано. Не Супер. продавати, так звучить типу як рабство. Жартую. Ну, продавать себя и свои услуги, которые вы будете предоставлять этой компании. Я думаю, так звучит Да, точно. абсолютно. Окей, one more question. Why did you leave your previous job? К примеру, да, вы уже не работаете в своей прошлой компании, вы ушли с работы, и логичный вопрос, который зададут, почему вы ушли с вашей прошлой работы, да?
Могут быть разные ситуации, это жизнь, мы все прекрасно понимаем, да, там что-то бывает, не сошлись характерами, зарплаты, босс и еще что-то. Вот, поэтому также обязательно продумайте ответ на этот вопрос. Я думаю, тут не стоит, да, говорить, наверное, о том, что там не складывались отношения в коллективе, потому что, например, рекрутер может подумать, а почему не складывались, возможно, в этом коллективе у вас не смогут сложиться. Поэтому тоже очень аккуратно продумайте ответ. К примеру, у меня здесь стоит, что «You know, there wasn't an opportunity to grow for me». Да, то есть очень такая популярная фраза, что не было возможности для того, чтобы продвигаться дальше, да, какой-то промоушен, чтобы был. Вот, поэтому я решил поменять компанию, чтобы было больше возможностей развиваться, идти по карьерной лестнице, да, возможно, чтобы как зарплата росла, так и возможности ваши росли. Взагалі найкраща відповідь, просто універсальна. Іншої не треба. Це просто вчиться. От буквально завжди спасає. Там що я починав з цієї позиції, потім я виріс, мені підвищили мою зарплату через півроку, рік, залежно від політики компанії. Потім я там став, наприклад, лідом або підвищився. І потім я просто зрозумів, що я вже на керівній посаді, ну, як один з прикладів. І мені вже просто нема куди рости. Це маленька компанія, але я хочу більшого. Я вже експерт. Я вже дуже... Ось мої, наприклад, результати. Ось мої кейси, що там, якщо це можна, дозволяє NDA предоставити. І все. Тобто, я хочу більше, хочу росту. Таким чином ви себе показуєте, що я крута людина, і ви себе показуєте як дуже гарного спеціаліста. Тобто, що я хочу більшого. Завжди хочу більшого. Yeah. Я вам дуже класно хочу. Моя компанія в даний момент не могла мені це предложити, поэтому я ищу других возможностей, да, и там, надеюсь, что ваша компания сможет мне в этом помочь. Угу. Вот. Окей. Что еще? Также могут задать, да, какие-то вообще вопросы, не связанные с вашей работой, просто чтобы узнать, к примеру, какой вы человек, да? Это узнают у нас, спрашивая ваши хобби, книгу, которую вы читали последний раз, либо вообще какой литературой вы интересуетесь. Фильмы, планы, английский. И если у вас есть ваша в данный момент текущая работа, да, могут про нее спросить, что вы делаете, да, там, какие у вас обязанности и так далее. Здесь тоже нужно подготовиться, потому что когда вас спрашивают, какую последнюю книгу ты прочитал, и ты начинаешь вспоминать название книги, а потом еще и автора, а потом понимаешь, что ты перепутал, и такой, и... Поэтому ты читал там півроку тому, уже забыл взагалі, что ты читал, а что взагалі читал. Да, поэтому заранее выпишите. Оце питання, до речі, так оставлю, щоб перевірити, наприклад, вашу реакцію. От зараз стрес, типу, ви там про себе продаєте, там, який у вас був досвід, який ви бачите через 5 років, а це, типу, щось таке, ну, чик-чет, щось таке неважливе, там, хобі, там, друзі, чим ви займаєте свій вільний час, і все. Тобто, якщо людина змінюється в лиці і починає тут, ха-ха, клас, ну, деякі такі, а там, да, я працюю, я роботаю, да, матечество, оце все. Ну, тобто, людина думає, що може щось з нею не так, може вона десь бреше. Оставіть так. Тобто не давайте HR шансів у вас сумніватися. Тобто підготуйте зараз відповіді на запитання як на першого варіанту, типу як формальні, так і на другого формату, там хобі, це все. Ну, це банально, хоча б згадайте, яку ви книгу читали. Так, який би фільм смотрели. Як ви вчите англійський? Можу також спросити, да, к примеру, там, в компании это не так важный английский, но также, да, требуют. И вас спрашивают, вот, а как вы учите ваш английский? Да, вы говорите, да, я вот использую LingvaLeo, вот каждый день 15 минут уделяю. Такой, классно, да, супер. То есть банально, да, знать приложение, что, как вы учите, либо там у меня есть преподаватель, либо я хожу на курсы и так далее. То есть тоже продумайте ответы на эти вопросы, запишите, выучите, потому что когда вот... Кейт правильно говорит, говорите о работе, и они решают разбавить атмосферу, просто выдохнуть. Ну, что вы там смотрите? А, расскажите. Вы такой, господи, что ж я смотрю? Да, и главное, знаете, еще не казалось, что у меня там 305 хобби. Там я и трюки роблю, и на самолете летаю, и вяжу крючком, там еще и готую суши какие-то там сверхъестественные. Да, и потом такой, а как ты это составишь? Да, работа, снова такие, сумневаю вас, что вы взагалі за людина? И то, и все, вы что-то одне. Вот приделиться, что вы что-то одне. И вы это показываете якісно. Вот это да, я так подавал. Да, и тоже два предложения. Ага. Зі всіма навичками, які знав, всі виписав, і ну, роботу я не отримав, звичайно.
Да, и здесь тоже не нужно рассказывать, почему это ваш любимый фильм или почему это ваша любимая книга на 10 предложений. 2-3 предложения за головой хватит. Вкратце сказали, объяснили, все, ответили. Это никого не цікавить. Это просто для проверки. Да, на самом деле. Це цікавить просто, які ви бахні компанії принесете, і все, це все. А так це просто, щоб, щоб ви не брешете, перевірити вас. На вшивість, так би мовити. Такий там фільм, о, господи, він так стільки тих фільмів дивиться, знаєш, один, другий, третій, там просто вже на конвейер ставиться. Тому треба просто чимось себе вразити, скоріше. Ось, вразити HR, чимось таким заціпити. Можливо, знаєте, якщо знайдете якусь спільну ниточку там з HR, там, які у вас хобі, там, я займаюся там танцями, такий HR, о, я теж на танці ходжу. І от навіть таке щось something in common, це прям дуже, це може випадково трапитися, але це прямо підвищить, знаєте, так зірочки в очах у HR, тому що щось своє, у вас мається щось спільне. Ну, такий просто психологічний фактор. Да, є таке. Що ще? Я знаю, що у мене, коли я готувала людей к собеседованию, вот всегда есть такой страх, что а вдруг я забуду, и вот мне нужно собраться, вот подумать, а там же ж они меня ждать не будут и так далее. Я вот вывела универсальную фразу, мне так кажется, которую можно сказать HR, да, к примеру. You know, English is not my first language. Let me think a bit. Вы знаете, английский как бы не мой первый язык, мне нужно немного подумать. И она тут как бы и с улыбкой, то есть HR понимает, конечно, что английский не первый язык, возможно, вы что-то забываете и так далее, и вам нужно там 10-15 секунд, чтобы собрать свои мысли, ответить и так далее, да, чтобы не сидеть такой, и HR сидит, смотрит на вас, и вы на него, и вы такие. И он думает, может, вам как-то помочь или что-то. А можно сказать такую фразу, мне кажется, очень такая она common, да, и вас поймут, окей, да, take your time, подумайте и так далее. Да, Кейт, может, что-то ты посоветуешь, что делать в таких ситуациях, да, когда вот человек у нас забывает, английский очень нервничает, переживает. О, у мене таке було, що я забула навіть питання, яке запитав мені рекрутер, я така сижу, боже, я забула питання, зараз запитаю, що я неуважна. Я просто реально втомилася в той день. І що робити? Намагатися якось потягнути час. І зараз, завдяки тому, що співбесіди доходять онлайн, просто береш, якби то, і гуглиш те, що від тебе запитали, що ти взагалі почув. Тобто я не почув, повторіть, а ти береш поки що цей час гуглиш. І зазвичай гуглиш правильно, і потім кажеш, да-да-да, це просто реально дуже сильно спасає в деяких випадках. Не раджу так робити прямо на постійні, краще підготуватися, але на крайняк. Або could you please rip the connection? О, the connection на Zoom треба, от, зв'язок поганий, навіть якщо ви не почули. Не ви не почули, а зв'язок поганий. I barely hear you, can you repeat, please? Да-да-да, зв'язок поганий, все, це універсальна штука завдяки Zoom. Ось і все, або там щось переривається там. Це дуже сильно вас взагалі врятує. Просто потягніть час і намагайтеся щось придумати. Ось. І оцю фразу, да, ця фраза дуже класна, її взагалі використовувати. Але це вже тоді, коли ні connection не спрацював, ні якісь інші випадки. Так, за рекомендувати. Connection дуже витягує. Да-да, онлайн, благодаря онлайну. Жизнь немножко стала легче. Да, тому дякую коронавірусу, що ми прийшли в онлайн. Хоч щось хороше від цього. Да. Ось. На чому, в принципі, все. Це такі найголовніші питання, які я сьогодні для вас підготувала щодо співбесіди. Ось. Якщо є якісь питання, також можете писати. Будемо відповідати. Так, ми переходимо в Q&A section. Questions and answers. А, в це вже можна? Я думав, там... А, от же посилання внизу. Да-да-да, там посилання. Ага, щодо добре. Це я також. Угу. Добре, друзі, тоді прошу вас писати в чат ваші запитання, які у вас є. А ви, дівчата, зараз за цей час, поки всі запитують, поділіться, можливо, давайте ще раз продублюємо ті програми, ті сервіси, про які ви говорили. Це Grammarly, це Google Translate, це найвідоміший, мабуть. Потім DeepL, якщо я не помиляюся, я записував. Uh-huh. Я це все потім окремо випишу. Що ще можна вчити? Знаю, відкрився сервіс Boostu для українців безкоштовно. Ще якісь, можливо, такі, знаєте, ну, хочу від вас почути.
Cambridge English Dictionary є такий сервіс, це прям як еталон англійської мови, просто зайти, щоб перевірити, наприклад, слова. Ось, а ще є такий гарний словник Longman. Тобто він, якщо можете знайти, ось, можливо, в інтернеті є, Longman це прям такий величезний талмуд на сторінок, не знаю, скільки там сторінок, на дуже багато сторінок. І там прям до кожного слова максимально всі можливі значення прям прописані. Тобто, якщо ви хочете прям настільки детально прям зрозуміти саму суть, і зі словником от Cambridge Dictionary і Longman – це два найкращі словники взагалі за всю історію, якби, чисто на мою думку, з мого досвіду. Що вважає так, Вікторія? Так, також є ще Oxford Dictionary, але це ж також всі монолінгвальні, тобто там нема перекладу на українську або російську, так? Там подані definitions, да, тобто різні значення з прикладами. І що також дуже круто, ви можете почути вимову. Що у Кембридж, що у Оксфорд, онлайн-словники, ви вписуєте слово, яке ви, наприклад, не знаєте, як воно вимовляється, і слухаєте. У Кембридж є UK and USA pronunciation, тобто навіть дві вимови можете почути, наприклад, яка вам ближче, так і вчити її. Ще один дуже класний сервіс називається Юглиш, це типа Ютуба, вона називається Юглиш. Ви вводите слово, наприклад, також англійське, і ви хочете почути і побачити, як людина вимовляє це слово. Наприклад, там слово schedule або schedule є британська та американська англійська. І ви вводите, і у вас з YouTube з'являється там якийсь спікер або з якогось фільму, де це слово вимовляється. І ви можете почути, побачити так, як це слово говорить. І це взагалі пушка. Там також є і американська, і британська, і навіть австралійська, англійська. Тобто там багато різних діалектів, акцентів. Ви обираєте і також слухаєте і бачите, що найважливіше. Тобто дуже раджу не тільки, наприклад, Google Translate або Deep Translate, взяти, наприклад, одне конкретне слово вирвано з контексту. Прикладати саме фрази, вчити саме фрази і обов'язково використовувати такі, як Oxford і Cambridge, для того, щоб потім ви читали саме пояснення цього слова англійською мовою, щоб потім ви могли це пописати, як це пояснюють британці чи самі американці. Тобто не лише так однобоко, найлегший варіант. Але що це класно. Да, нас мозок завжди шукає варіант, щоб трошки полінитися і зекономити свою енергію. Але ви зрозумієте, що якщо ви зараз трошки постараєтеся, воно вам зараз окупиться 100 разів, 100 разів більше. Тобто дуже рекомендую раджувати використовувати ці сервіси. Супер. Я записав Лондон, Longman, Cambridge, Юбліш. Я потім це все продублюю. Вам дуже дякую. Я тоді зараз перейду до запитань, які в нас є в чаті. Я думаю, ти ще зможеш продублювати наші контакти? Звичайно, звичайно. Я потім все напишу, дам посилання на вас, презентації, всю інформацію, запис ефіру, звичайно, також. І це сьогодні, все сьогодні підготую. Запитання з чату. Питає Анастасія, як стати впевненим в собі, як в дизайнері? Анастасія, я знаю тебе як дизайнера, тобі не варто про це взагалі хвилюватися, ти налаштуйся краще не на це, а на просто на пошук клієнтів. Ти можеш справитися з будь-якою роботою, я точно знаю. Приклади каверів просять. Дивіться, в нас є не приклади каверів, в нас є список типових таких запитань, які можуть знадобитися вам. Зрозумієте, просто, ну, приклад кавер, ну, давайте, я вам зараз дам приклад, який кавер написати для того, щоб там запитання типові по логотипу, а ви займаєтесь SMM. Тут дуже індивідуально, вам потрібно розуміти, це, ну, скажімо, кожна ваша окрема заявка, фактично, це уявіть собі, ви йдете на співбесіду до конкретного окремого клієнта. Вони всі унікальні, вони всі індивідуальні. Немає шаблонного рішення. Всі шаблонні рішення, вам хіба пощастить, якщо ви виграєте з шаблонним рішенням. Тут дуже індивідуально до замовлення. Ну, комусь потрібен великий сайт, комусь маленький сайт, комусь потрібен логотип, комусь треба SMM для корпорації, а комусь треба SMM для маленької компанії якоїсь і так далі. Це зовсім різні. Ну, найкраще, що вам потрібно робити, це порівнювати, скажімо, самого замовника, оцінити його, який він, хто він, оцінити, подумати, наскільки він великий чи невеликий,
і оцінити свої навички, і тоді подаватися. Ви маєте, ну, фактично себе ототожнювати з тим, що от ви коли читаєте завдання, яке потрібно виконати від клієнта, ви маєте, так, я ідеальний кандидат для цього клієнта, я ідеально підходжу для нього, от ніхто, крім мене, не зможе виконати цю роботу краще. Немає, на жаль, шаблонних. Ну, тобто, те, що я вам скинув в рамках цього курсу, ну, це такі просто типові, це більше як структура написання тексту, ніж якесь правило. Плюс відправлю те, що Вікторія підготувала, там будуть і запитання, і структура, і та інформація, яку ви сьогодні чули. Зараз Володимир запитує, як отримати преміум аккаунт Grammarly, це написати в підтримку, сказати, що доброго вечора, ми з України. Серйозно, так і написати? Да, ну можна. Зараз можна. Будь ласка, мені на цей той емейл прийшли, будь ласка, доступ до аккаунту Grammarly Premium. І протягом одного дня, двох максимум, вони вам відправляють. І все. Тобто, що каже Віталій, намагатися зрозуміти саме суть, що ми кажемо. Тобто, не вивчити там слово-слово цей шаблон, ви потім це будете. Зрозуміти основні фрази там для початку, для кінця речення, і все. Угу. А потім для себе це адаптовувати. Це єдиний варіант. От шаблони, вони вас не спитають, вони навпаки вас гублять. Тобто, реально, от розумієте, це просто для прикладу. А далі вже своє плавання. И когда вы выучите, да, к примеру, прости, перебью, когда вы выучили шаблон, да, либо текст предложения, который Кейт написала, я написала, вы в интернете нашли, вы заучили, но когда вам нужно это сказать, если вы забудете какое-то слово или что-то, у вас сразу ступор. В английском важно просто возможность переформулировать, да, донести то, что вы хотите сказать. И это не обязательно такое, как должно быть в шаблоне. Это могут быть ваши слова. Это мои слова. Я так думаю, я так написала, я так считаю. Вы можете это думать по-своему, да, вы можете употреблять свои слова, да, которые похожи по значению или что-то еще. То есть все точка в точку делать, как этот. Я думаю, что это просто не очень будет... Как это правильно подобрать слово? Доцельно? Да, недоцельно будет. Є таке цікаве запитання. Я не дуже хочу йти працювати в велику компанію. Мені цікаво працювати з клієнтом напряму. Я SMM-таргетолог. Хотіла б пройтись по необхідним фразам, словам для брифування клієнта. Ну, мені здається, їх просто треба... Дивіться, ті брифи, вся та інформація, яку ви використовуєте тут для українських клієнтів, вона може вам і підійти на іноземних клієнтів. Фактично... SMM, ну, як діяльність, вона достатньо схожа. Можуть бути якісь певні нюанси в роботі, в психології конкретної там нації і так далі, там, як вони себе ведуть. Але, ну, в більшості це будуть досить схожі якісь певні запитання. Вам потрібно скласти їх, ну, просто на український і просто їх перекласти на англійську. І, в принципі, все. А база, структура, мені здається, та ж сама буде. Доброго дня, цікаво, чи стали лояльніші замовники до українців, чи, можливо, замітили це? Вам точно не скажу, ну, Upwork, ну, мені здається, стали лояльнішими. Ну, все рівно це дуже індивідуально. Я скажу, мені через те, що я з України, присилають по $100, по $200 чайових просто зверху за мої послуги, бо я з України. От, головне казати, от перші просто в мене в першій строчці написано «Привіт, я з України». Ось, а вони там далі. Деякі люди просто тебе, хочуть тебе замовити, а навіть каже, мені твої послуги не треба, просто ти з України, я тобі просто пошлю. Ти кажеш, ну треба, як це, типу, що, я ж сам не сповідую, якби теж можу жити. Ось, от реально, просто напишіть, я з України. Це просто, знаєте, ваш козирний туз зараз, я з України, все. Безкоштовний проїзд, безкоштовна їжа, все безкоштовне, але тільки не треба нагліти, бо деякі люди там оренду завищують в 3 рази, потім там ще людям, які хостять їх, потім на голову сидяться. Ну, це жлоби, от вибачте на слові, це жлоби. Не будьте жлобом, будьте людиною з достойною гідністю. Але користуйтеся тим, що вам дає світ, дає вселенне. Скажіть, будь ласка, як відносяться клієнти, якщо прийти на конференцію з помічником-перекладачем, працівником? Ну, мені здається, якщо, ну, ваша робота не буде, скажімо, пов'язана напряму з англійською, тобто вас шукають як конкретного спеціаліста, не знаю, там, на заводі, на працювати на, не знаю, на конкретному станку, і потрібні тільки ви,
ну, тоді це доцільно. Але якщо ви йдете на роботу і ви йдете з людиною-перекладачем, і він збоку буде біля вас сидіти перекладати, ну, вас тоді двох треба брати на роботу. Ну, тут залежно від вашої, мабуть, діяльності, яку ви робите. Не можу вам сказати. Ви, дівчата, що думаєте? Ну, це дуже специфічно взагалі, як послуга перекладачем. Ну... Ну, як якийсь дипломат, правильно, там, я розумію, він може там якоїсь мови не знати, і потрібна від нього якась там думка. Але, ну особисто, ну, краще вчити англійську і за себе відповідати. Люди будуть вас оцінювати. Тому що вам даже кожен раз платить переводчику какой-то процент, какую-то суму. Ну, да. Ну, тоже. Да, краще в себе інвестуєте, там, вивчити англійську. Ось буквально, ми можемо вам сьогодні допомогти. Да, ті дітки, які будете тратити на переводчика, потратьте на... курси, на репетитора, да, то есть куда-то вложите ваши знания английского. Ну, да. Це дешевше, реально, це дешевше в довгостроковій перспективі. І це гарно вам, ну, до репутації. Тобто, якщо ви сам це можете, не треба вам перекладач, ну, це вам плюс. Тобто, хай я можу там... Ваші знання завжди будуть з вами, і вони від вас нікуди не дінуться. Тобто, переводчик може куди-то дітися, вам потрібно буде шукати, а ваші знання завжди залишаться при вас, і ви завжди можете ними користуватися. Дівчата, порекомендуйте сервіси, де можна попрактикувати розмовну мову в режимі діалогу з людьми. Так, Speaking Club? Speaking Club. Ну, я проводжу свій Speaking Club взагалі. От щовечора, по суті, з понеділка по п'ятницю також добуємо зробити ще в суботу, в неділю. Приходьте, хто хоче. Reply. Ось це у мене особисто. А також є такі сервіси, наприклад, як... Боже, дайте чат-рулетка. Це не Speaking Club. Ви просто використовуєте чат-рулетку, там хтось сидить. Ну, по-перше, якщо навіть ви щось ложе зробите, всім пофігу, от чесно, там таке говорять, там треш, там, що там яке не відбувалося. Там і набачитись можна. Там весело, там весело. Ну, реально, безплатно, користовуйте. Дуже класна штука. Ну, от, живі люди, живе спілкування. Да. Но вообще вот правильно, speaking club, то есть общение один на один с учителем не будет такое эффективное, чем общение в кругу людей, у которых такой же уровень английского, как и у вас. Да, то есть вам будет комфортно, людям комфортно, вы понимаете, что вы в одной среде, да, кто-то может тупить, кто-то может чего-то не знать, подсказывают, либо вы, наоборот, на хорошем уровне, вы хотите попрактиковать, узнать более какие-то новые слова, выражения, идиомы и так далее. Поэтому мне кажется, что... Де нам знайти ці спікінг-клаби? У вас є? А, вот, можна к Катерине пойти, можна ко мне пойти. Да, а, ви маєте теж такі штуки? Да. Да, однозначно. Да, Вікторія експерт. Це дуже круто. А я експерт по взагалі по розмовній мові більше. Тобто, якщо вам треба конкретну термінологію і прям вас натаскати від А до Я індивідуально, тіть до Вікторії, вона просто бомбезна, чесно, як людина. Я це відчуваю. Ну, серйозно, от чесно, це прям молодчинка. Ось це реально про нас. Бо роботу розумієте, просто ж Луганська зараз настільки, не те, що Луганськ це погано, але просто з українського містечка виросла настільки над собою, щоб зараз вчити вас англійське, маючи такий вже за спиною, і будучи на Балі. Ну, не молодець вона. І, до речі, на Балі, якщо жити, воно коштує, ну, 300-500 тисяч доларів. Тобто, як в Україні ціни. Це не лакшері якийсь там відпочинок. Це доступно, навіть віло орендувати. Це нам просто блогери там, ой, я на Балі, вас на є, Балі, от, але трошки інше. На Балі, це не моя фраза, це не менш. Да. На Балі, тобто, це доступно, і це дуже класно. Тобто, якщо у вас є онлайн-робота, і ви фрілансери, на Upwork-у працюєте, їдьте на Балі, якщо хочете півроку, потім прийдете в Україну, розбудовуєте. Не сидіть тільки в одній хаті, знаєте, там, і на бабулюк скажете. Да, є можливості, мир відкритий, зараз як ніколи відкритий, можна їхати, займатися і так далі. Ну, кстати, хочу поділитися новості. Вчора Сереже дали візу в Британію, я свою ще жду. А у мене парень, ми з ним вместе на Балі, йому вчора вже дали візу в Британію. Он говорит, все, буду учить англійський в Британії, там, з сім'єю і так далі, общатися. Круто. Да, клас. Вот, так що, это тоже круто. Підкажіть, будь ласка, чи, можливо, можете підказати, де можна знайти набір потрібної лексики для дизайнерів? Ну, я думаю, тут можна підставити і не тільки там дизайнера, когось іншого. Я думаю, я би міг перефразувати це питання, чи, можливо, десь знайти якісь
Ну, готові, можливо, діалоги, готові якісь там фрази. Я от недавно знайшов такі книжки, це для там для вчителів, там, де про Британію, там, ну, просто читаєш ці всі діалоги, якби, і навчаєшся. Можливо, ви підкажете, де, можливо, це знайти можна. Діалоги мається на увазі. Ну, якщо я правильно розумію. Ну, я не дизайнер. Якщо можна пошукати, я знайду. Не лише для дизайнера. То по дизайну, скоріше, не підкажу. Є учебник Market Leader. Думаю, может быть, сталкивалась. Вот, он более рассчитан IT, маркетологи, дизайнеры. Вот там есть разные главы. И там, ну, диалоги я не скажу, есть и там, и там есть тексты, там есть listening, возможно, в listening parts там есть диалоги. Вот, то есть можно посмотреть в этом учебнике, если кому интересно. А Market так, Leader, Market Leader называется, да. А там есть еще, если вы дизайнер, да, к примеру, вы знаете, какие вопросы вам задают, вы знаете, как вы отвечаете. Можно самостоятельно составить эти диалоги, практиковать с кем-то и так далее. То есть никто не запрещает, да, что вы самостоятельно можете это все прописывать, проделывать и так далее. О, знаете, я згадала одну речь, так... От дуже крута штука для самоосвіти і англійської – TikTok. Ходите в TikTok, ви лайкаєте відосики, які пов'язані з дизайном, і потім появляються відосики, які з термінологією по дизайну. Працює TikTok – це одна з найдовершеніших мереж сприйняття штучного інтелекту зараз. Тобто, це я та людина, яка раніше казала, фу, то для дураків, для підлітків, а зараз просто сидить і розуміє, боже, яка бомбезна штука китайці придумала. От тільки можна цього навчитися, дуже раджу. Просто лайкайте відосики про веб-дизайн, і вам воно попадеться. Ну, так чи інакше. Потім, а ще я вспомнила... Вот, вспомнила, що ти сказала, ще підписуйтесь на дизайнерів, які англоговорящі. Да, то есть в Инстаграме, Фейсбук, что вы нравится, что вы фолловите, LinkedIn можно даже просмотреть аккаунты, то есть людей, которые работают в вашей же сфере, но они англоговорящие. А в Инстаграме можно послушать, как они говорят, что они рассказывают про свою работу, да, почитать их посты и так далее. То есть тоже вы заодно прокачаетесь лексикой, вот специфической, да, к примеру, дизайнер там или что-то еще, и узнаете много нового. Можливо, порадити курс англійської, який є спеціалізованими по дизайну. Я думаю, що тут треба брати, напевно, не просто саме по дизайну, так? Бо ну, в будь-якому випадку, ну, мені здається, більше IT просто сферу треба брати, так? Тому що там є певні пов'язані штуки. Дівчата, у вас є якісь програми навчальні? Що ви можете запропонувати? У мене є курс для айтішників. Саме англійську, але це загальне саме для айтішників. У Вікторії є курс General English і про Business English. У мене також є курс General English. Ось, розкажи, будь ласка, Вік, що в тебе за курс? По General English це, звичайно, так, наша англійська, це вона не зв'язана з професійною, але ми також вивчаємо про роботу, як що казати і так далі. Business англійська це, там також нема про дизайн, проте... А все відштовхується від вашої потреби. Якщо до мене йде клієнт, і він каже, що мені потрібно підтягнути, так, наприклад, дизайн або якась, або маркетинг, або, наприклад, налаштування реклами і так далі, то це все підлаштовується під нього. Так, ми вивчаємо базу і також з елементами того, що потрібно людині, так, якщо це, наприклад, індивідуальні заняття, то це все під ваші як needs, нужди. Не знаю, як українською буде. Ось, тому ось так. У вас є якісь посилання на те, щоб почитати, подивитися детальніше, щоб я потім їх скинути? Так, так, можу тобі написати після, власне, після діалогу. Добре, напишете потім в чат, щоб я міг поділитися. Скажіть, будь ласка, чи потрібно у cover letter вказувати інфу про те, що в Україні зараз війна, але я в безпеці і готовий працювати, чи може краще це вказати в профілі, чи може не потрібно про це згадувати зовсім, якщо клієнт не запитує. Мені здається, що, ну, тобто, коли вони чують Україна, ну, вони вважають всіх, якби,
співучасниками всього. Тобто вони не розділяють, хтось в безпеці, хтось не в безпеці. Якщо ви ну, робите ставку, ну, значить ви маєте, ну, скажімо, змогу брати на себе відповідальність, змогу працювати і брати на себе відповідальність. Тому я думаю, вони будуть нормально ставитись, навіть якщо ви там... Ну, в будь-якому випадку це завжди ну, відносини, людські відносини. Якщо у вас треба буде кудись там переїхати, ви можете написати людині, там людина також, і сказати, там, мені треба ну, додатковий один день на роботу, тому що там я переїжджаю і так далі. Ну, це в цілому якби нормально просто. Але я придумала все-таки продублювати, все-таки нагадати про себе і в профілі, і в пропозиції додатково. Можна навіть той самий текст про те, що у нас війна, але я готовий працювати, роблю все можливе для цього, на собою працюю. І вони всі розуміють, що у нас війна, вони всі кажуть, що ви умнічки, що ви молодці. І якщо ви скажете, що у нас війна, я з України, навіть в пропозиції. До речі, от вам лайфхак, тільки що придумала. Якщо ви кажете, що я з України, ось, плюс 100 шансів отримати офер, навіть якщо у вас нуль відгуків. Просто, бо ви з України. Все, я просто зроблю вам всі поблажки, напишу вам відгуку, просто, бо ви з України. Ось, мені після того, як я з України, написали такі просто полотна просто відгуки, люди почали писати. Раніше було просто короткі, типу, да, експерт, да, все класно. А зараз просто таке пишуть, кажу, звертайтеся, прошу, ще лінки дають. Тобто, продумайте це, заявляйте про себе. Згоден. Це, ну, це хороша порада додавати таку інформацію. Так. Я далі дивлюсь. I'm from Ukraine, починати. Підкажіть, будь ласка, чи варто взагалі виходити на Upwork з поки що низькими навичками дизайну після курсів та близькими до середньої навичками англійської? Чи зараз ринок перенавантажений? Ну, немає такої, скажімо, статистики, там ринок перевантажений чи не перевантажений. Є попит, є пропозиція. Є весь світ, який на Upwork, ну, скажімо, якась частина, хто зареєстрований, клієнтів, є їхня кількість роботи, яку вони можуть надати. Є сезонність тої роботи, тої специфіки, яку вони надають в тій ніші, яка є. Тому, скажімо, ну, я говорю так, щоб ви зрозуміли, що ну, про це дуже складно говорити і ну, практично неможливо дати якоїсь точної інформації. Йдіть з тим, що маєте. Є найпростіша така порада. Так. Я з цього боку скажу, що, наприклад, зараз буде таке слово «стартапи». Стартапи були і в середньовіччя, і в стародавні часи вони всюди були. Нічого не міняється. Люди не міняються, це те саме. Тобто, якщо ви зараз будете думати, все, я недостойний, я погано знаю, ні, ви ведете, берете на себе пропозал, пишете, як тільки можете, ви займаєте себе максимум. Потім ви навіть берете те, що ви, можливо, зараз не розумієте, але ви розумієте, що мені там треба трошки буквально часу. Я це подивлюся, я попрацюю декілька ночей, але я це зроблю. Берете більше часу, робите, таким чином ви ще й клієнт вам оплачує ваше навчання. Тобто ви приходите, кажете, берете пропозал, і ви розумієте, по-перше, що треба ринку. По-друге, ви росте над собою, третє, ви вище з України. Ну все. Чого ви ще не там? Чого ви ще напишете? От прямо сьогодні, після вебінару, приходьте і пишіть клієнтам на Upwork. Не соромтесь, серйозно. Всі ви класні. От кожен людина, кожен українець, навіть там, з будь-якого маленького містечка, кожному є чим подивитися, кожен унікальний, кожен крутий. Тільки нам це сказали, знаєте, терпіть, будьте добрими. От бачите, що зараз відбувається через те, що деякі терпіли, не всі, але і плюс він ще занутий, але з іншого боку. Просто не бійтеся, робіть перший крок. Все буде добре. Вас підтримують, особливо зараз іноземці. От реально. Середня англійська, початковий рівень дизайну, робіть, скажіть, що я там те-те-те, але я зроблю максимум. І все. Мир открыт, мир нас всіх підтримує в этом плані, як в роботі, так в жилье, так і во всьому. Поэтому мені кажется, що нужно брать, пока дають таку можливість. Я сейчас, буквально сегодня, очень много университетов иностранных открывают возможности для преподавателей английского бесплатно проходить у них курсы. Вот я уже в 2 университета подалась, там обучение в одном 100 евро, в другом 300 евро и так далее. Для украинских преподавателей они это делают бесплатно. Я думаю, классно, есть возможность поучиться там в Финляндии в каком-то вузе и так далее. Во-первых, узнать, как они преподают, что они рассказывают и так далее. Во-вторых, это для меня опыт и практика. А потом в конце мне дают сертификат. И, ну, это же круто. Почему, если дают сейчас нам такие возможности, пользуйтесь.
Іван, я пропущу ваше запитання про підсумки, його в кінці задам. А зараз від Стаса запитання. До співбесіди можна підготуватися, але до подальшого спілкування з клієнтом, командою підготуватись буде важко. Немає шаблонів для спілкування. Були ситуації, коли я спілкувався з носіям англійської мови на сервісі чатролетки для практики розмовної англійської. І коли я переставав розуміти питання, я починав панікувати і переключав співрозмовника. Клієнта чи команду переключити ти не можеш. Як робити в такому випадку, як працювати далі? Можливо, немає сенсу подаватись на такі вакансії, поки в тебе поганий рівень англійської. Ну, я скажу, беріть паузу, скажіть, що я це дорозумію, але я це подивлюся і вам прям протягом години відпишу все. Я все зроблю. Тобто, беріть мотивацію і напором своїм, що я дуже хочу, я зараз не можу, але я все зроблю, я знайду обов'язково. Але я знайду. Круто, дуже просто і правильно. Если учить слова в формате ассоциаций, примерно по 5 слов в день, то как не забыть слова, которые были выучены в начале, чтобы минимизировать время на их повтор, если накопилась огромная пачка слов? Думаю, Вика, краще. Морг выесть, да? Або черницы. Сейчас, а я просто не увидела этот вопрос, у меня что-то прервалось немножко. Меня слышно нормально? Да, да, зараз вже, да. Ну, так, може, щось прирвається. А ще раз можна вопрос, пожалуйста? Ну, скажімо, як не забувати ті слова, які ти вже вивчив, якщо там в день вчиш по 5 слів? Ну, напевно, повторюю. О, супер вопрос. Ідеальний. Советую всім книгу, записуємо названня. 9,5 недель на изучение иностранного языка. Книга, написана університетськими преподавателями, у которых опыт преподавания больше 20 лет. Они работали с разными студентами. И в этой книге идет история мужчины, который за 9,5 недель выучил французский язык. И там поэтапно, по каждой неделе рассказывается, как герой учит. И там дан один из способов изучения слов и запоминания большого количества — это с помощью карточек. Когда вы, например, вы хотите запомнить 10 слов. Вы их написали на карточке, выучили сегодня, положили эти карточки. На следующий день вы учите еще 5 новых слов и повторяете те 10, которые вы выучили. Далее, через 2 дня вы учите там еще новые слова, да, и повторяете те старые. Метод работает таким планом, то что чем больше и чаще вы встречаете эти слова, тем быстрее вы их запоминаете. То есть если ты увидел один раз слово, ты его один раз повторил, и ты считаешь, что ты его выучил, то это нет. Наш мозг так не работает. Ему нужно показать и сказать, что это очень важное слово. Я должен его запомнить. А для этого мы его должны увидеть и повторить с каким-то промежутком времени. Да, не каждый день, а, к примеру, сегодня, завтра, через 2 дня, через 5 дней, через неделю. И потихоньку увеличивать интервалы. И тогда вы очень круто будете запоминать слова. И, наверное, совет не учить слова, а учить фразы. Да, потому что по одному слову вспоминать — это очень долго. Сразу учите фразу, 2-3 слова вместе с какими-то предлогами, либо какие-то слова, которые употребляются только с этими фразами и так далее. У вас сразу в голове будет всплывать фраза, вы быстрее это скажете, а не будете вспоминать по одному слову, да, там, что-то там, I want to do, тра-та-та, да, у вас сразу будет готовый шаблон в голове, вот, поэтому это очень важно, не учите по слову, учите фразами и повторяйте их с интервалами. В этой книге там будет более подробно все расписано, не поленитесь, почитайте, она очень легкая, там буквально, не знаю, 170-180 страниц, но она очень эффективная в плане советов по изучению иностранного языка. Круто. Дівчата, порадьте, будь ласка, якийсь сервіс, чи як можливо дізнатися свій рівень англійської? Да много сейчас всяких сервисов, да, где ты можешь онлайн потыкать и посмотреть, какой у тебя уровень английского. Ну, то есть это будет примерно, конечно. Буквально просто пишеш в гуглі там тест на англійську мову B1. Ну, у мене є пару питань, можу потім скинути, головне, щоб я не забула. Ось, наприклад, на тесті, які там які безбарні, знаєте, які на російські. Да. Добре. Дивіться, у вас є ще були запитання там стосовно дизайну, стосовно портфоліо, але зараз я на них відповідати не буду. В нас все ж таки більше про англійську сьогодні.
Девочки, а ви займаєтесь фрілансом? Це вас питають. Займаємося. Ну, чи ви займаєтесь фрілансом? Ну, тобто, ви працюєте? Ну, так, да, напевно, так. Да. На себе, так. Да. Так, однозначно. Я працюю в IT-сфері, розроблю розробка ігор, геймдев. Тобто, і також викладаю англійську. Ось. А також я письменниця, тобто в мене є своя книжка, яка продається на Амазоні. Вона є українською мовою і англійською. Це для порівняння. Wow. Книжка про те, і про те, яким чином те, як ми себе оцінюємо, наше сприйняття, тобто, скоріше, це філософія, яку я намагаюся пояснити весь вебінар, як себе презентувати, це описано в моїй книжці. Тобто, мій шлях, як я розуміла, це і стосунки, і дружба, і взагалі просто як з сірої мишки стати людиною, як людиною-експертом, яка зможе ділитися з іншими і робити якусь гарну річ в цьому світі. Тобто, книга називається «Камасутра успіху», тобто, можливо, банально, але це все пересікається. Круто. Ще два запитання. Я хочу ссылку на цю книгу. Давай. Окей, додам. Два останніх запитання. А що скажете про сервіс Reward, якщо знаєте? Reward? Угу. Reward. Я не чула. Я не чула. Окей. І підсумовуючи, класне було запитання від Івана. Підсумовуючи, дайте таку коротку поетапні дії, які треба пройти від самого нуля і розвивати англійську мову. Від нуля захотіти і мати мотивацію для вивчення англійської мови, зрозуміти, навіщо це вам. У вас повинна бути ціль, конкретна ціль. Не просто я хочу вивчити англійську, а мені потрібна англійська для роботи. Для чого для роботи? Тому що я хочу працювати з іноземними замовниками. Чому з іноземними? Бо вони платять гарні гроші. Для чого мені ці гроші? Щоби там купити тета-тета, построїть то-та-то-та. У вас должна бути чітка цель. Это очень важно для изучения, чтобы когда через месяц, через два вам станет очень тяжело, вы увидели эту цель, не, я знаю, для чего это мне, это важно, и так далее. И потом постепенно понимать, какие у вас сильные стороны в английском языке, какие слабые, да, то есть на что нужно делать упор, что у вас, допустим, классно, вы быстро усваиваете, понимаете, что нужно обратить внимание. Вот, Кейт, добавить что-то. Ну, однозначно. Вперше треба захотіти, а друге – зрозуміти, для чого вам це потрібно. На початку свого шляху я думала, що ну, людина хоче вивчити англійську, я допоможу, давай, я знаходила весь час. А зараз я просто розумію, що якщо людина не розуміє, для чого воно їй треба, це моє перше запитання. Для чого тобі англійська? Що ти хочеш зробити? То я просто кажу, на жаль, я не можу вам запровадити свої сервіси. Тобто, на жаль, ні, тому що вона потім і собі не допоможе, і потім і я їй не зможу допомогти. Тобто, перше все, ціль, для чого ти це? І коли тебе є ціль, тебе є мотивація, це ти будеш робити. Бо ти розумієш, потім знаючи англійську, ти зможеш себе продати в два, а якщо на три рази, ти зможеш потім по світу подорожувати. Ти зможеш, я не знаю, стати другим Володимиром Зеленським, ну, буквально, знаючи англійську, банально. Тобто, будь-які мрії, хоч стендап свій записати, як оце я робила нещодавно в Києві. Ось, просто виступити англійською мовою для іноземців, про Україну розказувати з шуткою. Ось. Тому просто почніть, це не з понеділок, а зараз почніть. Вот, після нашого прям вебінару сядьте і подумайте, зачем вам это, що вам для этого нужно, і все. То есть, самая большая – это лень. Всегда лень, да, нам что-то делать. Ой, да, оно подождет и так далее. Нет, живите сейчас, начинайте делать прямо сейчас. У вас все получится. Вы крутые. Окей. If you tell we must talk in English, I will start now. так, не, я... Дякую вам, дівчата, за сьогоднішню таку допомогу. Це було дуже цінно, дуже корисно. Я впевнений точно, що ви народили ті, хто ще не знав і не розумів, як навчатися, як захотіти вчити англійську. Я думаю, що ви допомогли людям зрозуміти важливість того, що нам потрібно вчити англійську мову. Дали розуміння, що насправді це простіше, ніж здається. Я думаю, варто впроваджувати англійську мову в наше повсякденне життя,
обов'язково його не боятися англійської мови, старатися кайфувати від цього. Я б навіть сказав більше себе кидати в середовище, щоб побільше було цієї англійської мови. Тому що якщо ми будемо себе наоборот відштовхувати, так, от ой, англійська там страшно, я туди не йду. Це буде гірше тільки для нас. Навпаки, старатися бути в іноземному більше середовищі, старатися читати, навіть пробувати якісь статті на англійській мові. Нехай буде з перекладачем, але все рівно пробувати, тому що це все дозволить нам покращувати цей рівень і ставати кращими. Я вам дуже дякую за такі цінні, корисні поради. Потім підготую всю інформацію, ви мені також допоможете, дасте ті сервіси, які я записував. І дуже вам дякую. Дякую тобі за запрошення. Дякую. Раді познайомитися. Всім мусимо повторити. Якщо захочеш наступного разу. Я думаю, можна буде, або ви вже тоді зможете це зробити, або можемо організувати просто інший формат, можливо, цей самий там speaking club, тобто просто вже давай взяти, поспілкуватися і, ну, і вживу поговорити, і розкрити якісь запитання і так далі. Я думаю, це буде корисно. Ну, цей канал створений для того, щоб фактично допомагати людям знаходити іноземних клієнтів. Я думаю, ми будемо, крім Upwork, додавати ще щось. Наступний ефір у нас буде наступного тижня. Я зібрав дуже класні кейси. Там хлопці вже мають від 100 тисяч доларів заробітку лише за Upwork. Їм є чим поділитися. Буде багато крутих людей, які мають класні кейси по Upwork. Це вже буде наступного тижня. Домовимося, коли буде точний день, і одразу всіх повідомлю. Вам всім дякую, хороших вихідних. Слава так, Україні! Так, героям слава! Героям слава! Бай-бай! Бай-бай!